У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі. Ну, пішов я на фабрики роботи, що-нибудь взяв, государство, правильно, ти воровство. Пішов чоловіка з сумки взяв, ти воровство. Пішов в магазині, що ти в супермаркеті, ти теж воровство, ти все воровство. Наприклад, от я працюю, да, мені маленьку зарплату платять. От це воровство, моє начальство мене ворує гроші. Ну, якщо я зараз к вам подойду і вашу сумочку заберу і убігу. Будь-яке привласнення чужого майна, таємне чи явне. Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми продовжуємо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович! Вітаю! Ми продовжуємо говорити про 10 заповідей, і сьогодні ми торкнемося вже 8-ї заповіді. Між іншим, це антиукраїнська заповідь, так. Антиукраїнська заповідь? Можливо, заповідь «Не кради». Ну, про це поговоримо далі детальніше, але спершу давайте пригадаємо, про що у нас йшла мова раніше, що мається на увазі взагалі у цих 10 заповідях, навіщо вони людям потрібні, чому Бог вирішив їх нам дати? Як я зазначив в минулих передачах, що заповіді або десятислів'я – це моральний кодекс, моральна конституція, фактично життя на землі. Тому 10 заповідей звучать приблизно так. Я Господь, не сотвори кумира, не кажи ім'я Господи всує, не згадуй всує, пам'ятай 7-й день, поважай батька й матір, не вбий, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідкуй і не зазіхай ні на що в твого ближнього. 6 заповідей, які торкаються людства. 5-та захищає сім'ю, 6-та захищає життя, 7-ма захищає самі супружні відносини, то 8-ма заповідь, вона захищає майно, вона захищає власність людини, вона захищає, ну, скажімо так, право людини на недоторкання сії майна. Ви сказали, що заповідь «Не кради» антиукраїнська. Невже ви вважаєте, що всі українці – це злодії? Ні, я не вважаю, що всі українські злодії, бо я теж українець. Але дуже це поширено. В Україні кража – це, я б сказав би, як рак суспільства. Воно з'їло наше суспільство. Я так, коли спілкуюся з людьми, коли починаєш говорити про те, там, хто грішний, хто не грішний, то кажуть, люди зазвичай кажуть – не вкрав, не вбив. Не вкрав, не вбив. Да, дві речі кажуть, правда? Починає саме з «не вкрав». Все ж таки, якщо ви так кажете, можливо, ви маєте на увазі під кражею щось глибше, ніж більшість людей, більшість пересічних українців, вони вважають кражею. Ну, кража – це що? Піти, забрати щось у сусіда, вкрасти машину, угнати, чи це розбої вже, це вже трошки більше. Витягнути гаманець у когось. Так, що гаманець кража? Витягнути. Тому кража, вона підрозділяється в новому заповіті, вона більш глибше йде. Між іншим, в старому заповіті законодавство було досить цікавим. Якщо ти украв просто щось украв, скажімо так, гаманець, так? То ти віддаєш стільки украв плюс 20%. Якщо ти вкрав, скажімо так, і це було декілька чоловік, там трошки якесь мінімальне, ну скажімо, пограбування було вже, то ти віддавав у 2 рази. Якщо це було з насильством, ти віддавав 4 рази. Оце було б цікаво у нас, правда? Якби введено було таке законодавство. У нас навпаки до якоїсь суми грошей не вважається взагалі кражею. Так. Ну, давайте скажемо, що Біблія, новий заповідь, він розділяє трошки на більш глибше. Перш за все, що таке кража? Це не тільки красти гаманець, це не віддати вчасно борг, це не заплатити за комунальні послуги. І саме головне, це корупція. Всі, хто беруть взятки, це є кража. Оце все підлягає під заповідь, 8-му заповідь. Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати своє запитання або залишити свою молитовну потребу. Чекаємо на ваші дзвінки. Ні, це не крадіжка. Ні, він просто не здержав слово, він посчитав, що він не повинен віддавати або ще щось. Ну, в принципі, це, я б не сказав, що це крадіжка, тому що людина добровільно позичила чи гроші, чи будь-яку цінність. Я, мабуть, не прийшла к якомусь однозначному мнению по цьому поводу. Це не воровство. Це вважається не воровство. Ну, тому що він не украл, а попросив. Якщо людина вже залізла в борги, багато людей просто роблять вигляд, що нічого не було, втік кудись, сховався.
Воно справді доганяє потім це обов'язково, ситуація? Обов'язково. Тобто потім ці люди не можуть стати успішними. Це доганяє. Біблія говорить, що посієш, те що пожнеш. Тому це догонить наступне покоління. Прокляття діє до 3-4 роду. Це є велика небезпека. Не віддавати гроші, після цього розуміти, що твої діти і внуки будуть завжди бідними. Тому це дуже страшні речі. Краще навіть знайти, кому винен, як винен, так, і все одно. Ні, краще не позичати. От давайте ми з цього знову, краще не позичати гроші. Краще не позичати. А нам, як християнам, як людям, нам треба не позичати, а давати. В принципі, Біблія так і говорить, що позичати не потрібно. Треба або давати, або вже це повинен бути бізнес. Тобто банк – це не позика, це бізнес. Це бізнес, який оговорюється договорами. Це зовсім інше. Це не тобто бізнес, відношення, це не стосується цієї заповіді. А якщо не готовий подарувати ці гроші, не готовий до того, що вони не повернуть, краще взагалі не так давати. Я хочу сказати сьогодні всім, що Біблія дозволяє і Біблія рекомендує взагалі. Якщо ти не готовий подарувати ці грошей, то не позичай. І прямо скажи цій людині, да, в мене гроші є, але я тобі їх не позичу, бо після цього ми станемо ворогами. Ну, як не позичиш, теж ворогом станеш. Ну, трошки буде менший ворог. Це, він позичив когось іншого, і з тобою буде нормально. У нас люди починають видумувати масу причин, чому вони не можуть віддати гроші. Так. І придумують безліч причин, чому вони їх позичають. Але все ж таки, якщо людина позичила, можливо, навіть вона зараз не може віддати, ви все одно рекомендуєте знайти можливість, чи можна просто забути про це собі, да хай собі буде там. Воно дожене потім якось людину чи ні? Звичайно, обов'язково дожене. В Біблії написано «проклять всякий, передвігаючий межу». Тобто будь-хто, хто зазіхає на приватне майно, на законну власність іншої людини, він отримає від Бога прокляття. І в Біблії написано «проклят ти будеш, коли ти будеш позичати, і благословений, коли ти будеш давати». Якщо в людини сталося горе, попав в лікарню, треба дати гроші. Треба зібратися, раніше була традиція, зібралась вулиця, село, зібралась церква, зібрались всі і дали ці фінанси. Якщо у людини, скажімо так, згоріла хата, треба зібратися всім селом. Я сам участвував в багатьох таких толоках, побудували, зробили цю кришу. Когось там автомобіль розбив. Друзі, треба, щоб зібралися і що? Помогти зробити цей автомобіль. От для цього ми потрібні, а не позичати. Позика ні до чого доброго не приведе. Ми ризикуємо, що зараз у нас будуть телефонувати на програму і казати «дайте, дайте». Я сказав слово «друзі», тому ці люди повинні знати, куди ці фінанси йдуть. І тому Бог каже, щоб ми давали на потребу, якщо є крайня потреба. Це хліб, це ліки, це якщо сталася проблема, нема де жити. Самі такі крайні потреби. Самі крайні потреби. Але це не потреба. Позичте мені, бо мені вже надоїло їздити на Ланосі, я хочу їздити на Мерседесі. Це не є потребою. Де взагалі навіть Ланос не є потребою. Потреба є, коли їсти нема що, коли нема за що купити ліки, коли хата згоріла. Оце є потреба. І нема що задягнути, чи нема дати за що бутерброд в школу до дитині. Оце вже є потреба. Тут треба допомагати. Я хочу сказати вам сьогодні так само всім телеглядачам. Позика, те, що треба віддавати, не повинен перевищувати вашого доходу 30%. Якщо це перевищує 30%, ви боргу не віддасте. Друге, не закладайте своє останнє майно. Тобто квартиру, ще що-небудь. І третє, саме головне, знайте, що це може закінчитися плачевно. Ви можете втратити роботу, захворіти. І тоді ви ризикуєте всім тим, чим у вас є. Краще не позичати. Назбирайте ці кошти, почекайте, позичте у своїх рідні, або хай скинуться. Но старайтеся максимально не позичати у банку грошей. Если общество воспринимать отдельно от себя или себя вне общества, тогда это не зло. Ну, есть очень много людей, которые не платят налоги. Если чувствую себя нормально, считаю, что так правильно. Ну, наверное, тут двоякое мнение. Если мы живем в таком государстве, как Украина, там, где нам мало дают, но много требуют, может быть, здесь это и не считается. Это не воровство. Я вообще считаю, что платить налоги не стоит. Ну, как бы держава тоже как бы нас обкрадает. Ну, не знаю собі. Це туди дивишся, там біля Верховної Ради, там такі патентовані ходять собі. Вони вам розкажуть, що являється крадіжкою, чи не являється крадіжкою. Багато людей можуть сказати, чекайте, а як держава на собі крала?
А скільки разів нас обманули, обдурили, то те, що ми не заплатили державі, це ми злодії виходить. А коли в нас крадуть, коли нас обдурюють? Це не означає, що якщо краде держава, то я повинен красти. Розумієте, не означає, хтось вбиває, я повинен вбивати. Хтось перелюбствує, я повинен перелюбствувати. Не треба брати приклад з цього. Але, в принципі, хтось навіть сказав, що в нашій країні легше красти вагонами, ніж менями. Насправді, того, хто вагонами, це обходиться безнаказано. А того, хто жменями, його за це ще й переслідують. Ну, якась несправедливість виходить. Давайте скажемо, що ми говоримо сьогодні про Бога, про Біблію. Дадуть відповідь ті, хто крав стаканами, хто крав мішками, хто крав портфелями, хто крав вагонами, мішками. Всі дадуть відповідь, кожен за себе. Тому нам сьогодні треба дивитися за собою, а не за тими, хто як краде. Тому я й казав, що це проблема для нас. Бо ми дивимося, хтось краде, значить, мені можна. Хтось багато, хтось мало. Що виявляється, не повертати, чи більше не платити вчасно за комунальні послуги, це також є гріх кражі. Гріх абсолютно, абсолютно. Злодійства. Але чекайте, а тут в чому кража? В кого? Я ж не те, що я вкрав когось гроші, я просто... Не заплачена квартплата, це означає не виплатена комусь зарплата. Це означає яма на дорозі вчасно не зроблена. Знаєте, ми живемо дуже цікаво, так? Я взагалі не політик і не вмішуюсь в політику. Але ми повинні зрозуміти, що у всіх цивілізованих країнах світу такого поняття, як не платити, не віддавати, немає. Це давно вже пройшли вони, ще в 20 столітті. Це забуто, а ми ще дискутуємо, віддавати це кража велика чи це мала. Давайте скажемо так, є такі люди, які не платять за комунальні послуги. І давайте скажемо, що багато людей – це заможні люди. Це заможні люди. Ну, але ті люди, які от насправді не можуть. Я знаю деяких людей, які, в яких борг за комунальні послуги виріс, за квартплату, за інші речі. Бо в якийсь кризовий період, от в них просто раптово там, чи на лікарню потрібні були гроші, чи ще на щось. І за це вони просто не могли платити. І потім борг виріс. А зараз цей борг за ними тягнеться. Вони його несуть за собою. Я хочу сказати, якщо у вас є борги з банком, якщо у вас є борги з комунальними підприємствами, якщо у вас борги ще перед кимсь, Біблія прямо говорить, ідіть і домовляйтеся. Я знаю, і я впевнений, всі люди, можна домовитися, написати листа, показати ці справки з лікарні, що була хвороба, що не було можливості, попросити відстрочку, попросити, щоб цей борг реструктуризували. Якщо ми прийдемо і скажемо, я готовий платити, але мене зараз немає. Вийдіть мені на зустріч, я хочу це питання якось рішити, я прийшов домовитися, я не відказуюся, я хочу рішити це питання, я визнаю це за собою. Завжди підуть на зустріч. Шановні телеглядачі, я хотів би сьогодні помолитися за тих, хто має борги. Борг завжди тягне за собою проблеми. Він не дає спати. Виникають нервові переживання, хвороби, сварки, розвали сім'ї. Тому я зробив би одну просту пораду. Домовляйтеся. Ідіть до того, кому ви винуваті, і постарайтеся домовитися. Помоліться перед тим Господу. Попросіть, щоб Бог зм'якчив серце цієї людини. Зробіть розстрочку, зробіть мудро, так, щоб можна було вийти з цієї складної ситуації. Саме головне, прийміть рішення, що ви маєте право бути вільними від усякого боргу. Бог дає нам право бути вільними від боргу. Давайте ми зараз помолимося. Давайте ми схилимо наші голови, хто мене дивиться, і щоб ви розуміли, у нас є право, у нас є шанс перед Богом, як дітей Божих, як християн, бути вільними від всякого боргу, вільними від гріха, вільними від беззаконня. В даному випадку ми молимося за свободу визволення від боргів. Небесний Отець, ми молимо сьогодні, щоб всі, хто попав в капкан, всі, хто попав в яму, в скруту, всі, хто попав у величезну проблему боргів, дай їм, Господь, сьогодні Твій вихід. Просвіти їм світлом Твоїм, просвіти їм правдою Твоєї. Дай їм, Господь, вихід Твій. Дай їм, Господь, розуміння, що Ти є дорога, Ти є правда і Ти є життя. Всі, хто молилися щиро, відкрий їм, пошли їм людей, яких проконсультують. Пошли їм, Господь, мудрість, як заробити ці фінанси, як віддати, як правильно розпорядитися. І хай через це буде прославлене Твоє ім'я. Я дякую Тебе, що Ти чув нас в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Ісус Христос прийшов на землю, щоб відпустити змучених на свободу. Будьте вільні з Господом. Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. Ми продовжимо розглядати восьму заповідь.
Заповідь «Не кради». Не пропустіть. На все добре, хай вам щастить.